Вітаю вас, ви дивитесь «Актуально» на 12-му каналі. Сьогодні будемо спілкуватися про відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерного обумовленого насильства. Таких кабінетів нині на Волині відкрили два, один у Ковулі, другий у Володимирі. Детальніше про це продовжимо говорити із Анастасією Хом'як. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Анастасія є соціальною педагогиною Волинського обласного центру соціально-психологічної допомоги та із Аллою Доманською, яка є депутаткою Луцької міської ради та проєктною менеджеркою громадської організації «Розвиток Волині». Вітаю вас у студії. Доброго дня. Розпочну із того, що минулого року на Волині зафіксували 330 випадків домашнього насильства і один випадок сексуального насильства. І от, власне, виникає питання, чи можна якимось чином все ж таки протидіяти тому, аби в майбутньому подібного було суттєво менше. Як це робити? Ну, я почну зараз, можливо, з точки зору того, що робиться, які заходи вживаються структурами, які зобов'язані це робити. А Настя, можливо, вже про якісь такі суспільні речі розкаже. Тобто в нас надзвичайно важливо, що за останні роки насправді дуже багато робиться для того, щоб протидіяти і запобігати домашньому насильству, зокрема і сексуальному в тому числі. Тому що ну, ми рухаємося все-таки до цивілізованого світу, не лише в контексті там нашого там геополітичного напрямку, але й розвитку суспільства загалом. І ми рухаємося до суспільства без насильства, в тому числі без домашнього. І тому дуже багато за останні роки з'явилося і відповідних програм, з'явилося і відповідних органів, і суб'єктів взаємодії, які відповідальні і мусять робити певні заходи, аби запобігати, протидіяти, ну і відповідно якісь наслідки вирішувати, усувати. Так. Зокрема, навіть минулого року стався один важливий в цьому аспекті, важлива подія – це ратифікація Стамбульської конвенції. Бо попри те, що у нас в країні війна, ми все одно не забуваємо і про те, що нам треба і вирішувати якісь такі внутрішні проблеми, і щоб в нашому суспільстві менше було різних негативних явищ, таких як домашнє насильство. Я би сказав, так, що не забуваємо про права людей, на відміну від наших сусідів-москалів. Ну, напевно, в тому ми і відмінні, і це дуже важливо. Як, на вашу думку, пані Анастасія, можна протидіяти цьому? Чи можна превентивні якісь заходи застосовувати? Ну, власне, як на мене, то найкращий спосіб протидіяти цьому – це застосовувати превентивні заходи, так? Краще попередити це, ніж долати наслідки. І мені здається, що одним з найкращих способів попереджувати це є проводити якусь інформаційну кампанію, інформаційні кампанії серед населення, так, аби люди максимально розуміли, що таке домашнє насильство, які є види, так, що не можна називати якісь, скажімо, діяння методами виховання, коли це є вчиненням домашнього насильства, так? Коли люди знають, що це, люди знають, куди звертатися у випадку домашнього насильства, і люди не залишаються байдужими до цього. От, власне, як на мене, тут попередження і превенція працює найкраще. Ну, і, власне, я можна додам буквально. Бо... Я хотів продовжити. А, я перепрошую. Хочу продовжити, тому що, от, власне, про превентивні заходи. Анастасія каже, що дуже важливо це, і, власне, з якого моменту тоді. Тому що ми говоримо навіть і про те, що в школах немає достатньої сексуальної освіти і взагалі розмови про подібні ситуації. І чи це не є зарано, чи навпаки, це якраз саме той час, коли варто про це говорити? Я би сказала, це однозначно не є зарано. Я би сказала, що в певних аспектах це, можливо, трішки запізно. Тобто, варто було би починати з дитячого садочку, дітям пояснювати, звичайно, доступною для дітей мовою. Так? Тобто, ми говоримо, що будь-які інформаційні якісь кампанії, вони повинні відповідати там віковій категорії, на яку вони спрямовані. І, звичайно, що дітям не потрібно пояснювати так, як, наприклад, студентам, так, чи школярам. Але, тим не менш, дітям потрібно пояснювати доступною для них мовою, що є окей, а що не окей. Стосовно них в першу чергу.
власне, в рамках цього проєкту, про який ми сьогодні розповідаємо, ми спілкувалися зі школярами старших класів шкіл Ковеля і Володимира і зі студентками Волинського національного університету. І ми зрозуміли, що у дітей і в молоді є запити на таку інформацію. І це для нас було, ну, може, на рівні навіть відкриття, тому що ми проводили з ними таке невеличке опитування, ну, так, у залі, просто підніміть руку, кому батьки розповідали про секс у дитинстві. І в нас там на 150 людей в загальній сумі, яких було в двох містах, буквально біля 20 дітей підняли так невпевнену руку. Коли ми дійшли до питання, а кого навчили правильно називати статеві органи у дитинстві, нас там назбиралося зі 150 всього 5 дітей. І це дуже критична цифра, тому що важливість цього, то у нас є дуже такий наочний приклад, він надзвичайно жахає, але варто про це говорити, то я тебе прошу... Так, який приклад? Власне, є історія з дитячого садочку, де дівчинка пожалілась виховательці, що відчим їсть її печивко. На що отримала відповідь, що потрібно, ну, потрібно ж ділитися, це ж твій відчим, це ж твоя сім'я. А потім виявилось, що відчим гвалтував цю дитину, просто в них статеві органи дитини називались в сім'ї печивком. І дитина як могла просила про допомогу, але, ну, враховуючи, що дитина не знала правильних назв, вона не могла сказати інакше. Однозначно, якби дитина знала і сказала про це раніше, якесь реагування було б раніше. Так? І, можливо, цій трагедії можна було б запобігти раніше, її якось зупинити. Ну, для мене просто це дуже, дуже такий демонстративний, знаєте, дуже, дуже яскравий приклад, який демонструє, що говорити, зокрема, якусь сексуальну освіту треба запроваджувати якомога раніше. Тоді давайте так, якщо зі 150 людей лише 5 знають, як правильно називаються статеві органи, і це потрібно знати з дитинства. Як? Ну, я думаю, що нам зараз важливо, от так, як і Настя і говорила, інформаційні кампанії, і в тому числі спрямовані на дорослих. Тому що багато ж у випадку знань, які отримують дітей, діти залежать від дорослих. Це не йдеться, що вони зараз не знають, як називаються. Вони з ними не проводили ці бесіди раніше. Тобто в нас все одно в суспільстві є якесь табу на тему сексу, і батьки часто не готові, ну, будьмо відверті, ну, з нас там трьох, з ким говорили? Ну, зі мною не говорили, не говорили. Ми така, можна сказати, вийшла репрезентативна вибірка. І в багатьох так, тобто нам треба вчити дорослих говорити з дітьми, дітям запитувати в дорослих, і відповідно з часом це буде рухатися. І я сподіваюся, тому що була зареєстрована в кінці минулого року петиція щодо запровадження уроків сексуальної освіти у школах, вона набрала відповідну кількість голосів. І, можливо, навіть зараз зі зміною міністра освіти піде рух в цьому напрямку. Ну, це не гарантія, звісно, але... Але все ж, ви як учасниці громадської організації вважаєте, що в першу чергу цим повинні займатися батьки вдома? Ну, як я зрозумів, бо все ж таки навіть коли дитина вже йде в садочок, вона повинна розуміти, як називаються її, принаймні, статеві органи. Чи це вже повинно бути в садочку теж на обов'язковому рівні якось з вихователями? Мені здається... З однієї сторони і з іншої. А якщо з першої є прогалина, батьків, наприклад? То тоді обов'язково навчальний заклад. Чи дитячий, чи це вже школа, чи це навіть якісь вищі навчальні заклади. Так? Тобто в нас теж в одній з шкіл виникла ситуація, коли це діти 10-11 клас. Так? І ці діти підходять і потім кажуть, от якби ми це знали там, в 5-6 класі. І ти розумієш, що, ну, в принципі, так, ми то націлені ніби на старших дітей, але їм це треба раніше, їм це треба 5-6 клас. Напевно, для того, щоб і переварити цю інформацію теж. Так, доступною мовою, щоб розуміти, як, тобто. Що, ну, просто вона ж не подається. Тобто ми розказували про, от здавалося, про домашнє насильство дітям в 10-11 класі, але це діти. І все одно в них інтерес до цієї теми з'являвся. І ясно, що ми не розказували їм так, як ми це робили, наприклад, для лікарів чи для представників органів влади. Відповідно, для молодшого віку дітей зараз насправді дуже велико, є дуже багато різноманітної літератури, яку можуть використати батьки, яку
можуть використати педагоги, щоб ну, поговорити про ці речі. Знаєте, я пригадую, коли в моєму ще дитячому віці вийшла книжка якась про хлопчиків і дівчаток, чим вони відрізняються, щось таке перше в Україні про статеве виховання, і вона дуже критично сприйнялася суспільством. Я пам'ятаю, коли люди просто адекватно не змогли сприймати книжку, як це так про таке з дітьми говорити, але зараз я розумію, що ця книжка далі друкується, її купують, і вона потрібна з ваших, зокрема, слів, які це підтверджують конкретними випадками. Власне, супротив в суспільстві є досі, тому що ну, ми маємо це стереотипне суспільство, і зрештою, говорячи, повертаючись до домашнього насильства, воно багато в чому спричинене стереотипним мисленням, яке формувалося там фактично, не знаю, десятиліттями, століттями і таке інше. Вже, напевно, завершу тему сексуальної освіти. Ви говорили і згадували про те, що навіть під час розмови зі студентами виникали якісь такі дуже банальні питання, які здавалося б, що всі повинні знати. Що це? Можете навести якийсь приклад про що для студентів, навіть для школярів, було дивною новою інформацією? Ну, найперше, напевно, з таких якихось речей. Ну, зі студентами ми, напевно, менше спілкувалися саме, ну, про зворотній зв'язок, хоча там теж було мало людей, які підняли руку, які були освідомлені в дитинстві про ці речі. Зі школярами, ну, наприклад, ми утвердилися в думці, де вони беруть інформацію. Так, першу інформацію про те, про секс, як, що це і як це з ним їдять, в першу чергу отримують з інтернету. З порнографічних сайтів, порнографічних сайтів, як так розумію. Так, і це і, напевно, для багатьох з них, коли Настя їм розповідала, що ну, порнографія – це все не зовсім окей, і що насправді все зовсім не так. Працює так. Так, то теж ну, видно було серед дітей таке схвилювання. Ми з ними також говорили дуже багато про концепцію згоди. Ну, тобто, банально, діти не завжди розуміють, що в них є ці особисті межі, які ніхто не має перетинати. Зокрема, на прикладі цього випадку в Івано-Франківську ми про це так, розповідали, так. Який був скандальний цей... так. Ну, давайте пояснимо тоді одразу і глядачам, що будь-яка людина в Україні захищена, і перш ніж її торкатися, потрібно запитати дозволу. Наприклад, якщо я хочу торкнутися Алли, я мушу запитати, Алли, чи можу я тебе взагалі торкнутися? Не говорячи вже про щось більше, там, чи про поцілунок, чи щось інакше. Ось, гаразд, це про сексуальну освіту. Також Анастасія згадувала про те, що не всі розуміють, що ж таке саме домашнє насильство і як його пояснити, як визначити. Чи можете пояснити детальніше? Ну, власне, коли ми стереотипно, так, домашнє насильство сприймається як дії такого фізичного характеру, так, як побиття. Тобто, як щось, що залишає фактичні синці, наприклад. Так? І зазвичай чоловік б'є жінку. Так, і зазвичай чоловік б'є жінку. Тому, коли ми говоримо з дітьми, чи ми говоримо з дорослими, чи ми говоримо з тими ж лікарями, наприклад, так, ми акцентуємо обов'язково увагу на тому, що постраждала, по-перше, на тому, що ми не говоримо жертва. Ми ніколи не говоримо жертва домашнього насильства, ми говоримо постраждала особа, і ми ніколи не говоримо, що постраждала особа це завжди жінка або дитина, а кривдник завжди чоловік. Тобто ситуації бувають різні. Домашнє насильство, воно не має як такої статі, тобто так, статистично частіше від домашнього насильства потерпають жінки і діти. Але ніхто не може захищений бути від цієї ситуації. От, і, власне, коли ми говоримо про види насильства, так, що це фізичне, психологічне, економічне і сексуальне, ми ще наголошуємо на тому, що це діяння. Згідно із законодавством, це діяння, тобто дія або бездіяльність. Нічого не робити у випадку домашнього насильства над кимось, наприклад, з сім'ї, це теж не дуже окей. От. Давайте тоді так пояснимо. Наприклад, напевно, навіть економічного насильства. Якщо є одна особа в сім'ї і друга особа в сім'ї, так. І перша заробляє гроші, друга не заробляє. Якщо перша не дає другій особі там, елементарно на хліб, такий приклад, це вже є домашнім насильством. Так. Правильно розумію? Так. Якщо далі розшифровувати, наприклад, психологічне насильство,
як тут зрозуміти, де от вже є межа? Тому що ми розуміємо, що сімейне життя може бути складним, бувають суперечки, бувають конфлікти, але дякувати Богу, аби перед сном помирилися і собі спокійно вже наступного ранку розпочали день із чашечки кави. Завжди треба розуміти, що насильство, його основна характеристика – це те, що насильство має інтенційний характер. Так? Тобто насильство – це завжди намір. Домашнє насильство – це не якась прикра випадковість. Коли кривдниця вчиняє домашнє насильство, ця людина добре розуміє, що саме вона робить. Вона розуміє, що вона цим порушує права, так? Вона наносить шкоду, вона використовує якусь свою перевагу, і не обов'язково там фізичну перевагу, так? Це перевага певного якогось ресурсу. От, і коли ми говоримо про психологічне насильство, то тут насправді безліч видів, так? Тобто те, що ми підвидів, скажімо, це те, що ми називаємо зараз аб'юзивними стосунками. На щастя, про це зараз говорять дуже багато, так? Токсичні стосунки. Угу. Це газлайтинг, зокрема. А газлайтинг – це той вид насильства, коли кривдник-кривниця намагається, скажімо, зародити сумніви постраждалої особи в її адекватності. Так? Тобто, коли ти все не так розумієш. Там, в цьому були, тому що, взагалі, чому газлайтинг? Тому що назва йде від «Gaslight», від п'єси британської, і колись я запам'ятаю, якого вона року, от, де сенс був в тому, що чоловік бавився з освітленням ліхтарів вуличних для того, аби довести жінці, що вона не сповна розуму. Тобто отак працює газлайтинг. Він змушує людину сумніватися у власній адекватності. Так? І будь-яка критика має місце. Критика – це добре, конструктивна критика. Але коли ми говоримо про психологічне насильство, це завжди деструктивна критика. Це приниження, це образи, це висміювання якихось переконань, так? Які є основоположними для людини, які формують її як ідентичність, так, як особистість. От, власне, це про... Тому що якісь конфлікти теж мають місце. Це нормально. Конфлікти бувають конструктивними. А насильство, воно завжди деструктивне. Ще одне питання одразу про ці терміни. Аб'юзер, там, газлайтер і так далі. Чи не вважаєте ви, що все ж таки для широкої маси людей варто пояснювати більш простою мовою? От я, наприклад, щоразу задумаю, боже, хто такий аб'юзер? Кривдник. От, кривдник, так, власне. Так, газлайтер так. Теж, зараз я тепер буду розуміти історію з ліхтарями, але, напевно, теж якось варто пояснити. Загалом, в першу чергу, це кривдник і постраждала особа. Тобто, такі речі. І в цьому контексті вже неважливо там, як вони будуть називатися, хто які слова любить вживати, але перш за все, кривдник і постраждала особа. Я маю на увазі лише для того, аби от люди дійсно розуміли, чи от вже вони піддаються аб'юзу, кривдженню, чи ще ні? Ну, я думаю, вони це і так мають відчувати, незалежно від того, як це називається, то вони мають розуміти, що щось не так. Ну, бо так само ж, навіть з елементарним фізичним насильством, часто ж люди сприймають це як норму, що так жили батьки, так сповелося. Є, значить, любить. Тобто, так, буває, що настільки вихована постраждала особа в такому оточенні, що вона може думати, що якщо не б'є, реально, що щось не так. І тому, в першу чергу, важливо, щоб постраждала особа розуміла, що якісь речі відбуваються не так, і хотіла вчинити щось, щоб це зупинилося. І ще важливо, що ми завжди наголошували усім, з ким ми зустрічалися на цих зустрічах, що постраждала особа ніколи не винна у тому, що по відношенню до неї здійснюється насильство. Завжди винна кривдниця. Так. Але все ж постраждалі особи в Україні дуже часто бояться куди-небудь звернутися. Неважливо, чи до психолога, чи в поліцію вже, що серйозніше, чи до якоїсь громадської організації, ось в даному випадку, як кабінет невідкладної медико-психологічної допомоги. Як це можна здолати і, можливо, ці кабінети переконають людей, аби в них звернутися? Адже, ознайомлюючись із їхньою роботою і попередньо, коли ми розмовляли в програмі, то все ж таки йдеться, що це в першу чергу анонімно може бути. Так.
Ну, власне, знову ми повертаємося до того, що почали інформаційна кампанія. Тобто ми, виносячи цю тему, неприємну тему, в публічний простір, говорячи про неї, даємо людям розуміння, що з цим можна щось робити, з цим треба щось робити. Власне, для того ми в цих кабінетах, зокрема, розміщена різна інформація. То крім того, що жінка може почувати себе безпечно, що вона там може отримати послугу анонімно, крім того, їй там можуть лікарі проконсультувати, куди вона далі може звернутися. І на усіх наших зустрічах ми закликали і дорослих, і дітей про те, щоб вони не боялися звертатися, що насправді підтримку отримати зараз можливо. І від поліції, і від соціальних служб, і від медичних працівників, тому що всі зараз навчаються тому, аби працювати з такими випадками. Власне, мені здається, що, знаєте, тільки нормалізуючи звернення до психолога, там, психологині, до психотерапевта, до психіатра в тому числі, ми можемо мотивувати людей звертатись. Тому що, на жаль, досі є оцей такий стереотип, що до психолога, навіть до психолога, звертаються ті, в кого, ну, трошки не все добре, в кого десь дах трішки їде. І, власне, на наших зустрічах ми постійно наголошуємо, що це нормально звертатись до психолога. Так? Коли у вас щось болить, ви ж йдете до лікаря, болить зуб, так, ви йдете до стоматолога. Тоді чому, коли якісь виникають проблеми трішки з якимось психологічним станом, так, люди не звертаються? І, власне, мені здається, що тут дуже класно працює якийсь особистий досвід, тому на таких, знову ж таки, зустрічах я спокійно розповідаю, що я сама зверталась до психотерапевтки. І наскільки мені здається просто, що коли я, як людина, яка працює в центрі соціально-психологічної допомоги, розказую, що я зверталась, і от тепер я розумію, наскільки воно страшно по той бік, так, на тому кріслі з того боку, то це трішки, все-таки, я сподіваюся, дає якийсь ефект. Викликає довіру. Так, так. Ще одне питання, от, власне, про те, чому бояться звертатися. Декілька років тому я робив для 12-го каналу проєкт із поліцейськими, патрульними. Так. І ми часто виїжджали, в тому числі, і на якісь сімейні розбірки. Угу. Це, звісно, часто інкримінувалося як домашнє насильство. І, власне, чому жінки ніколи не писали заяву? Чому жінки ніколи не фіксували безпосередній факт того, що щось трапилося недобре? Тому що вона каже, ото минулого разу я написала, а ви його відпустили через 3 дні. Він прийшов і мене ще більше побив, ніж було до того. Так, це теж причина, з якої не писали, ну, і те, що я вже хотіла сказати раніше. Насправді все працює, тобто кількість випадків, коли звертаються, збільшується. Тому що є люди, які хочуть маніпулювати цифрами і казати, що зростає кількість домашнього насильства, але насправді зростає кількість людей, які готові звертатися. Угу. Щодо того, що вернеться і поб'є, так, такі випадки присутні, були, але зараз чим далі, тим більше механізмів якраз кривдника відділити від постраждалої особи. Зокрема, це і заборонний припис, який вже зараз більшість поліцейських володіють, як це все правильно робити. Так само робота таких от центрів соціально-психологічної допомоги, куди постраждалу особу можна відділити від кривдника, і вони не будуть пересікатися якраз на час, поки вона зможе вирішити якісь свої особисті питання. І знову ж таки подолання цих стереотипів. Тому що буває так, що жінка, ну, сьогодні сердиться і готова написати заяву, а потім вони заходять в яку фазу? Кола. Так, потім в них є, коли ми говоримо про домашнє насильство, так, воно має три таких етапи. Це загострення конфлікту, от, власне, оцей вибух, так, коли постраждала, зазвичай, там, викликає поліцію, звертається на якісь гарячі лінії, так. А далі в них є такий медовий місяць, коли оце каяття і примирення. Під час, скоріше, якого постраждалі найчастіше повертаються назад. Вони забирають заяви. У мене теж є така історія з поліцією, я вам можу розповісти. Вона трапилася на автовокзалі у Луцьку. Чоловік приїхав десь з заробітків, він почав бити свою дівчину просто привселюдно, її сумкою, ще щось там. Вони ось це, була ця сутичка. Хтось із перехожих
викликав поліцію, а поліція приїхала, схопила цього чоловіка, забрала в одну машину, дівчину в іншу, і я їхав в машині з цією дівчиною і з поліцейським. І ця дівчина плаче в сльозах в машині поліцейських і каже, що з моїм Вовою, верніть мені мого Вову. Їй байдуже, що він її привселюдно на вокзалі бив, що вона, видно, із синцями, вона переживає, що буде з її Вовою. Власне, в цьому насправді теж є пояснення. Так? Коли ми говоримо про домашнє насильство, люди, які довго перебувають в цій ситуації, вони починають нормалізовувати те, що з ними відбувається. Більше того, вони починають раціонально пояснювати, чому от кривдник-кривдниця робить так, а не інакше. Оці стереотипні, знаєте, сама спровокувала, сама винна, не треба було доводити. І моє улюблене, а що ти зробила, аби тебе не били? От, власне, що зробити, аби не били? Куди звертатися? Чи можна десь за телефоном подзвонити? По-перше, не треба нічого робити, щоб тебе не били. Ти не маєш очікувати, що тебе поб'ють. Але вже коли... Ну, якщо так, все ж таки виникає в особи така ситуація, що вона розуміє, що до цього десь там може дійти, чи ще щось таке. Все ж таки, куди ще звернутися? Найперше, завжди ми говоримо про те, що універсальне місце, куди треба звертатися, це поліція. Тому що, ну, насправді, це дуже важливо, коли поліція документально правильно оформить таку заяву, бо це в подальшому допоможе постраждалій особі вирішувати ці справи і у суді, і, ну, тобто, якось на правовому рівні відстоювати свої права і добиватися якоїсь справедливості. Звісно, якщо є випадки, коли потрібна медична допомога, і, ну, це відповідно в медичні заклади, які теж можуть надати таку допомогу. Якщо не критична ситуація, зараз дуже багато працює в області, в усіх фактично в найбільших містах соціально-психологічних бригад, які організовані чи то різноманітними грантовими проєктами, зокрема, наприклад, є такий проєкт «Батерфляй», і бригади цього проєкту працюють в Луцьку і в Ковелі. Можна звернутися за допомогою до них. Вони надають і психологічну допомогу, і консультаційну з приводу того, що можна зробити, які кращі дії вчинити, аби вийти з цього кола і де шукати якусь підтримку. Так само всі соціальні служби в кожному місті, там, в кожному органі місцевого самоврядування мають спеціалістів, які працюють саме в цьому напрямку домашнього насильства. Тобто там є і відповідні працівники, які можуть надати першу психологічну допомогу. Далі направити, наприклад, на безкоштовну юридичну консультацію. У нас такі теж є центри і первинної, і вторинної безплатної юридичної допомоги. І вони працюють, і вони теж входять до цього кола людей, які допомагають постраждалим від насильства. Під час розмови ви згадували і про кризові кімнати. Так. Про те, що от може особа туди потрапити і перебути певний час подалі від кривдника. Як туди все ж таки потрапити? Це до поліції, знову ж таки, звертатися, чи до якихось громадських організацій? Ну, можна, звичайно, і через поліцію. Тобто, наприклад, якщо особа викликає поліцію, так, це фіксується як домашнє насильство. Там, здається, є спецпідрозділ спеціально для домашнього. Є. Не у всіх районах області, але у деяких є спеціальні цілі бригади поліцейські, які працюють тільки... Які суто на ці виклики виїжджають. Але є один нюанс. Для того, аби виїжджала саме ця бригада поліцейська, саме цей наряд, потрібно, аби в виклику прозвучало, що вчиняється домашнє насильство. Тоді передається їм, і вони виїжджають. І коли постраждала особа хоче, тобто вона хоче не тільки, наприклад, кривдника забрати, а і залишити їхнє місце проживання, то тоді вже поліція може направити чи в кризову кімнату, чи в притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І, що важливо, в кризовій кімнаті термін перебування до 20 діб, якщо я не помиляюсь, а в притулку, тому що на базі нашого центру є притулок. І в притулку це 90 діб,
за певних, скажімо, умов, за потреби, може бути продовжено ще на 90 діб. Тобто 180 діб постраждала особа буде перебувати з дитиною, без дитини, там залежить від того, чи є та дитина взагалі. От буде перебувати в безпечному місці, де не буде вивіски, де кривдник не буде знати. І, в принципі, ну, скажімо, наша політика в цьому плані однозначна. Ми не допускаємо спілкування постраждалої особи і кривдника. Інакше тоді всі зусилля майже 100% будуть марними. Дякую вам, що сьогодні завітали. Я сподіваюся, що надали трохи більше інформації для наших глядачів, і вони будуть більше розуміти про домашнє насильство, як його взагалі характеризувати, оцінювати, ну і, звісно, куди звертатись. Дякуємо. Дякую. Бажаю успіхів у вашій роботі. І сподіваюся, що вже надалі ми будемо зустрічатися і говорити про менші цифри домашнього насильства. Ми теж на це сподіваємося. Дякуємо. Дякуємо. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.